Звернутись можна будь-куди. Це можна звернутися і на гарячу лінію міської ради, і до департаменту соціальної політики, до поліції, задзвонити за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я. І працюємо вільна бригада соціально-психологічної допомоги. Тобто навіть якщо відкрити інтернет або запитати будь-кого, будь-які точки входу з приводу протидії запобігання домашнього насильства у нас в місті працюють. У нас є громадські організації, які підтримують. Тобто насправді немає проблеми, куди звернутися. Найголовніша проблема – це, що людина не може зробити цей крок та звернутися по допомогу. Тож, якщо нас зараз слухає жінка або чоловік, будь-яка особа, яка страждає від домашнього насильства, будь ласка, зробіть цей крок, зателефонуйте або зверніться до поліції, до міської ради за допомогою. Ми, звичайно, відреагуємо. І це буде і психологічна допомога, і стаціонарне перебування. Тобто, в залежності від ситуації, буде надано допомогу цій особі.